час. Ми віримо, що рідний інститут залишився в серцях у нас. І буде ще 80-й не за горами ювілей. І інститут знов його відмітить. Зустрінем всіх своїх дітей. О, рідна Альма-Матер, серці ти навіки, домівка рідна, милий серцю край. Тебе ми не забудемо ніколи. Нас, рідний Ітміїд, завжди зустрічай. Святкова академія з нагоди 75-річчя Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій Рогопського державного педагогічного університету імені Івана Франка оголошуємо закритою.